Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Поросяник. Доброго ранку. На Донбасі попередньої доби окупанти двічі відкривали вогонь по українських позиціях, атакували з автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Під ворожі обстріли потрапили «Золоте-4» та «Золоте-5». Українські оборонці не постраждали. У Дніпрі в ДТП загинув поліцейський. Двоє людей травмовані. Правоохоронець був не на роботі, їхав власною автівкою. Неподалік від перехрестя вискочив на зустрічну смугу. Це і спричинило зіткнення чотирьох авто. Водій загинув на місці. Двох потерпілих, жінку та дитину, доправили до лікарні. Відкрито кримінальне провадження. Усі обставини зараз з'ясовують. Автобус із українськими заробітчанами потрапив в аварію у Чехії. Постраждали 10 пасажирів, одна жінка з важкими травмами. У решти – легкі ушкодження. ДТП сталося неподалік міста Вишков. У поліції повідомили, автобус з'їхав на узбіччя і перекинувся. Припускають, що водій заснув за кермом. Ще 10 українців постраждали внаслідок ДТП в Угорщині. Неподалік від кордону транспорт злетів з дороги і врізався в дерево. За даними поліції, кермувальник перевищив швидкість і не впорався з бусом. В українському МЗС повідомили, 3 потерпілих прооперували, загрози їхньому життю немає. На Луганщині 80 тисяч людей лишилися без води. Через борги припинили водопостачання у Лисичанську, Привіллі та Новодружиську. Коли дадуть воду і хто винен у проблемі, розкаже Руслан Сміщук. Прифронтовий Лисичанський, 70-тисячне місто, вже третю добу живе без водопостачання та каналізації. Через величезні борги за електрику 3 насосні станції відімкнули від енергопостачання. Нету води. От що вони роблять? У мене під мною дитя, ну півгода, мабуть, є вже. Чим його викупати? Дитю хоч як, а нам чим? О, ніхто нічого не знає. Безсовісно, платимо. За що платимо? Така ситуація, розповідають місцеві жителі, вже не вперше. Проблеми з водопостачанням та каналізацією у Лисичанську трапляються постійно. Та її кожен місяць закривають ту воду. Кожен місяць в определеного числа. І говорять, що задовженість або що. І ще хочуть взагалі підняти ту воду на 40 рублів. Тоді взагалі ніхто платити не буде. Буде задовженість ще. Ще більше буде задовженість. Поки централізованого водопостачання немає, мерія розвозить технічну воду по вулицях, але багато містян просто не встигають її набрати через незручний графік. Да, вони графіки поставили, але я лично ні разу не зустрілася з цією водою. Поки ж люди змушені купувати воду для пиття у магазинах. Утром зайшла, набрала, вода приїжджала там, сьогодні воскресіння. 3 баклажки набрала. Тут раз не було води. В обід приїжджала машина для технічних нужд. Найгірше доводиться тим, у кого малі діти. Набрали, запаслися, важливі салфетки. Отак от. Тим, що є, запасами, тим ми пользуємося. Запаси закінчаться, і тоді вже в магазині покупати, там, якщо привозити будуть. Як вирішуватимуть проблему із заборгованістю та коли люди зрештою отримують воду, ми намагалися дізнатися у міського голови. Проте у вихідний день його телефон постійно зайнятий, наче заблокований. Відтак, коли у 80-тисячне місто повернеться водопостачання, досі під питанням. З Луганщини Руслан Смещук, Богдан Саврицький та Ігор Щепець, телеканал «Інтер». А на Львівщині 60 тисяч людей ризикують залишитися без опалення. У двох містах уже оголосили надзвичайну ситуацію. Докладніше наші кореспонденти. Місто Новий Розділ, садочок номер 7. У малечі саме обід. Та їсти дітям доводиться у теплих светрах. Термометр показує 14 градусів, замість 20 встановлених нормами. Ми рятуємося трохи обігрівачами, а трохи, коли діти лягають в ліжко, то дають гарячі бутилки з гарячою водою і теплі покривала. Тепло у Новому Роздолі мала подати місцева ТЕЦ, але вона не працює. Проте кількох людей наша знімальна група все ж тут знайшла. Ігор колись працював машиністом турбінного відділення, нині – охоронець. Взагалі-то нас вже поставили як на охорону, щоб дивитися за територією, тому що два місяці назад була охорона, їм теж не виплачували гроші і вони звільнилися. Зарплату працівникам не виплачують майже півроку, тож багато хто вже звільнився. І ще 60 заяв чекають на підпис керівництва. За травень там частину виплатили і все. І до сьогоднішнього дня в нас
ні заборгованість, ні копійки нам не виплачують. Готувати мережі до опалювального сезону нікому. Без тепла можуть залишитися 28 тисяч жителів Нового Роздолу. А є пориви в Роздолі. Там одне місце поварили, а друге лише не бере. Бо нема ким і нема чим. Чому місто й досі не підготовлене до опалювального сезону, керівництво ТЕЦ говорити відмовилося. Директор теплої електростанції слухавку не бере. Його заступник теж нічого не пояснює. Я не можу без його дозволу вас пустити і так само тим більше дати вам якісь коментарі. Я перепрошую. З холодними батареями можуть залишитися і майже 30 тисяч жителів міста Новояворівськ. Проблема та ж. Працівникам місцевої ТЕЦ заборгували зарплату. Проблеми почалися, коли торік майно Новояворівської і Новороздільської ТЕЦ заарештували за клопотанням НАБУ. Антикорупціонери підозрювали керівництво підприємств у розкраданні газу на суму понад мільярд гривень. Аби міста не замерзли, АРМА, Нацагентство з розшуку матеріальних активів, призначило керувати обома теплоелектростанціями приватну компанію. Станом сьогодні управителі, на превеликий жаль, не справляється з покладеними в нього обов'язками. Вирішення даного питання, на превеликий жаль, не компетенція навіть ні міського голови, ні обласної державної адміністрації. Це питання мало би бути вирішено, на мою думку, на рівні Кабінету міністрів, уряду, президента. Дмитро Тесленко, директор компанії-управителя, пояснює, борги на підприємстві накопичилися через правові колізії. Оскільки майно арештоване, то не всі юридичні питання їм під силу вирішити. З технічної точки зору немає поганих передумов, аби ми не змогли цього зробити. З фінансової точки зору у нас є певні труднощі, ну то, що я вам розповідав з приводу Трансгазу, але це всі питання вони вирішуються. І вирішуються у доволі стислі строки. Обласна комісія техногенно-екологічної безпеки оголосила надзвичайну ситуацію у Новому Роздолі та Новояворівську і вирішила надати гроші з обласного та місцевих бюджетів для запуску теплоелектростанцій та погашення заборгованості працівникам. Згодом ці кошти управитель повинен буде повернути. Тепло до домівок жителів двох містечок обіцяють подати не пізніше 10 листопада. Олексій Пшемиський, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Володимир Зеленський прибув з робочим візитом до Японії з нагоди інтронізації імператора Нарухіто. Урочиста церемонія відбудеться 22 жовтня. На ній будуть присутні представники 174 країн. У прес-службі українського президента повідомили, Зеленський зустрінеться з японським прем'єром Сіндзо Абе, керівниками обох палат парламенту та представниками бізнесу. Також у програмі низка інших перемов. Триватиме візит до 24 жовтня. Партії борців за довкілля здобули рекордний результат на парламентських виборах у Швейцарії. Голосування там відбулося напередодні. Зелені та зелені ліберали опинилися на 4-му і 5-му місцях і разом набрали близько 20% голосів. Цей результат уже назвали історичним. Утім, на розподіл мандатів у парламенті він значного впливу не матиме. Першість зберегла консервативна швейцарська народна партія, попри те, що її підтримка упала. Живі мерці на вулицях Мехіко. У місті відбувся щорічний парад зомбі. Участь у ньому беруть цілими родинами, вдягають костюми, накладають страхітливий грим. Хода зомбі в Мехіко – одна з наймасштабніших у світі. На неї традиційно збираються кілька тисяч людей. Адже мексиканці – шанувальники костюмованих дійств. За кілька тижнів, 2 листопада, відзначатимуть схоже свято День мертвих. І з цієї нагоди теж вбиратимуться в костюми нечисті та мерці. У нашій країні останнім часом чимало жорстокості та насилля, а такі заходи допомагають відволіктися, забути про негаразди і весело провести час. Це незабутні враження для всієї родини, а надто для дітей. Вони просто в захваті. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.